Доброго дня, викладачі, офіцери, курсанти та студенти нашого навчального закладу. Відпустка залишилася позаду, а тепер набираємося сил, попереду новий семестр і повний цікавих вражень. З вами новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, і ми розпочинаємо. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбувся науковий семінар «Мова – кордон національної безпеки» до Міжнародного дня рідної мови. 21 лютого весь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. І в нашому університеті відбувся науковий семінар «Мова – кордон національної безпеки», підготовлений кафедрою українознавства і присвячений цьому дню. Участь у семінарі взяли не тільки викладачі, курсанти і студенти нашого навчального закладу, але й гості з Університету внутрішніх справ, Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, Львівської філії Дніпровського Національного університету залізничного транспорту імені Лазаряна. У всіх доповідях звучала важлива думка про надзвичайну вагу мови в державотворчих процесах, адже ідентифікаційним кодом будь-якої нації є саме мова, яка формує свідомість громадян держави. На семінарі було виголошено 12 доповідей, назвемо кілька з них. «Мова як інструмент переконання та управління» – Ігор Березький, Національна академія сухопутних військ. «Мовний феномен» – Івана Полюя, Христина Шпат, Львівський державний університет внутрішніх справ. «Фемінітиви. Жіноча примха чи мовна норма» – Юлія Петрівник, Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. «Мовна ситуація в моєму місті Дніпро» – Анастасія Полторацька, Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. «Мова має значення» – Сергій Канаш, Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Та інші. Усі без винятку доповіді ілюстрували надзвичайно важливу ідею. Українська мова є й справді кордоном нашої безпеки, тому дбати про неї, вивчати й удосконалювати, пропагувати й захищати означає зміцнювати цей кордон. Тому що читати словники ніхто не буде, спеціально брати в руки словник, крім фахівця. Словник – це не є сюжетний твір, а в нас і книжку цікаву, з цікавим сюжетом наш так особливо хтось зараз читає. В Україні дуже мало читають книжок. То що ж таке словник і чому я сьогодні це питання поставила? Щоб актуалізувати його і хоча б вашу увагу мікро-мікро звернути на цю проблему. Але словник – це не тільки та книжка, де ми шукаємо, наприклад, якусь інформацію зі своєї сфери діяльності. Це не тільки фаховий словник і не тільки тлумачний словник, де ми шукаємо якесь слово, не знаючи його значення. Словник – це є така лектура, яка обов'язково потрібна для людини, що вважає себе свідомою, освіченою і розвиненою. Часто трапляються такі факти, коли претендент на ту чи іншу посаду готує ідеальне резюме, а потім при зустрічі з працедавцем не може обґрунтувати свою точку зору. Цей семінар, серед іншого, має на меті також і розвинути наші комунікативні навички. Це той аспект семінару, який виходить поза межі держави, виходить за межі національного питання. Вітаємо збірну команду Львівського державного університету безпеки життєдіяльності згорівого спорту з першим загальнокомандним місцем у динаміаді 2019 року. Вітаємо збірну команду Львівського державного університету безпеки життєдіяльності згорівого спорту з першим загальнокомандним місцем у динаміаді 2019 ФСТ «Динамо», яка відбулася 21 лютого 2019 року. А також в особистому заліку наші спортсмени вибороли такі місця. Члон, перший курс цивільного захисту, перше місце у ваговій категорії до 63 кг. Васів Дмитро, другий курс цивільного захисту, друге місце у ваговій категорії до 63 кг. Балецький Ярослав, другий курс цивільного захисту, перше місце у ваговій категорії до 63 кг. Скрипка Андрій, четвертий курс цивільного захисту, друге місце у ваговій категорії до 73 кг. Ващук Богдан, другий курс цивільного захисту, перше місце у ваговій категорії до 78 кг.
Мороз Віктор – 4-й курс пожежної безпеки, 3-тє місце у ваговій категорії до 85 кілограмів. Наумчук Роман – 4-й курс цивільного захисту, 1-ше місце у ваговій категорії до 95 кілограмів. Ковалюк Максим – 2-й курс цивільного захисту, 2-ге місце у ваговій категорії понад 95 кілограмів. Бажаємо нашим спортсменам подальших високих результатів і спортивних звершень. Лютого в університеті відбулося засідання вченої ради. Засідання вченої ради розпочалось із урочистого вручення диплома доцента, заступнику начальника Інституту пожежної та техногенної безпеки, кандидату технічних наук, майору Служби цивільного захисту Івану Васильовичу Паснаку. У наступній частині засідання були розглянуті такі питання. Основні фінансово-економічні показники діяльності університету у 2018 році, заміщення вакантних посад керівників кафедр у зв'язку зі змінами в організаційній структурі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, затвердження списків курсантів, які за результатами сесії отримали відмінні та добрі оцінки для виплати підвищених посадових окладів. За результатами таємного голосування, завідувачем кафедри фізики та хімії горіння обрано доктора хімічних наук професора Бориса Мироновича Михалічка, начальником кафедри цивільного захисту та комп'ютерного моделювання екогеофізичних процесів був обраний кандидат технічних наук, полковник служби цивільного захисту Віктор Миколаєвич Ковальчук. Кафедру наглядово-профілактичної діяльності та пожежної автоматики очолив кандидат технічних наук, доцент, полковник служби цивільного захисту Олег Іванович Башинський, а завідувачем кафедри експлуатації транспортних засобів та пожежно-рятувальної техніки обрано доктора технічних наук професора Петра Миколайовича Гащука. Наприкінці засідання вченої ради ректор університету професор Мирослав Коваль привітав всіх з початком роботи у новому семестрі та закликав всіх до плідної праці. Ректорат, науково-педагогічний колектив, курсанти та студенти вшанували нетлінну пам'ять Героїв Небесної Сотні. 20 лютого, в день 5-ї річниці з подій на Майдані, відбувся мистецький реквієм та хвилина мовчання біля церкви Покрови Пресвятої Богородиці Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. До спільної молитви за Героями Небесної Сотні долучився ректорат, весь науково-педагогічний колектив університету, курсанти і студенти. Вони прийшли, аби вшанувати пам'ять героїв, які загинули за волю України. У молитві настоятель церкви отець Роман Великий згадав усіх, хто ціною власного життя виборював право кожного українця на свободу та європейські цінності. Також в університеті провели лекцію «Промені гідності», відбулися перегляд тематичних художніх та документальних фільмів, а також засідання мистецького кінолекторію «Події на Майдані. Лютий 2014 рік». Ці заходи допомогли пригадати кожному про ту ціну, яку заплатили Герої Небесної Сотні за правду і волю. А свічки, які запалили, нагадуватимуть про важку втрату, якої зазнали сотні родин та все українське суспільство. Герої не вмирають, просто йдуть. З Майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть. Героям слава, вписано у серці. Промайнув перший тиждень. Наразі це всі новини. На все добре. До зустрічі у наступному випуску.